Важливо для нащадків. У Дніпрі небайдужі містяни борються за збереження будівлі, пам'ятки архітектурної спадщини. Люди побоюються, новий власник будівлі знищить старовинний фасад заради нового проєкту. Тому вийшли на акцію протесту під стіни апеляційного суду. Продовжить тему Вікторія Вахрушина. «Збережи історію Дніпра». З таким плакатом зо два десятки мітингувальників стояли сьогодні під стінами 3-го апеляційного суду міста. Там розглядали апеляцію у справі про позбавлення статусу архітектурної пам'ятки фасаду будівлі по вулиці Виконкомівській, 17. Апеляцію подала громадська організація. «Ми вважаємо, що якраз будівля на Виконкомівській – це яскравий представник архітектури саме нашої області та нашого міста, як представник Катеринославського червоного цегляного стилю. Будівля – колишній прибутковий будинок, що звели наприкінці 19 століття. Там були квартири і офіси різних установ. Архітектурною пам'яткою Дніпра споруда стала 1996 року, як один з яскравих прикладів так званого Катеринославського цегляного стилю. Однак відтоді вона в занедбаному стані. А сьогодні фасад будинку взагалі у приватних руках. І власник хоче побудувати на місці пам'ятки єврейську школу. Інтереси дніпрян у суді представляє облдержадміністрація. «Ми звернулись до апеляційної інстанції з апеляційною скаргою про скасування рішення адміністративного окружного суду, яке було винесене 21 січня, щодо скасування, виключення з переліку пам'яток історії приміщення по вулиці Виконкомівська, 17. Ми будемо добиватись, намагаємось, щоб скасували ці рішення». В управлінні з питань культурної спадщини Дніпра зазначають, позбавлення цієї будівлі статусу пам'ятки для власників було найзручнішим рішенням з боку закону та витрат. І запевняють, вже за затвердженим планом перебудови фасад цінної споруди руйнувати не будуть. «Ця будівля зберігається, вона навіть не надбудовується, вона внутрішньо робиться пристосування під школою. Проблема в тому, що до будівлі будується висотний об'єм. Прибудова висотного об'єму до пам'ятки, вона складна по процедуру і законодавчо, по закону. У зв'язку з цим, на жаль, забудовник прийняв для себе таке рішення, що йому легше винести будівлю з пам'яток і зробити цю реконструкцію з прибудови». Представниця власника будівлі від коментарів відмовилася. Рішення у справі сьогодні не ухвалили. Суддя перенесла слухання. Сторони знов зберуться в апеляційному суді 22 квітня. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».